Христос воскресе! Воістину воскресе! Дорогі брати і сестри у Христі, шановні телеглядачі, шановні співгромадяни, вітаю вас всіх з цим світлим святом Воскресіння нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Дуже добре, що так багато людей приходить в цих днях до своїх домівок. Ну, краще би було, щоб наші закарпатці не мусили виїжджати за заробітком за кордон і приходити лише на великі свята. Але і так тішимося, що збираємося як одна велика родина, як одна велика сім'я навколо наших церков, щоб молитися разом, прославляти Господа Ісуса Христа, дякувати Отцеві Небесному за Його найбільший дар, яким є Його Син, наш Спаситель. І також брати участь в освяченню Пасок. Це традиційне освячення збирає дійсно, може, найбільш людей на протязі року навколо наших церков, навколо наших храмів. Хочу побажати, щоб якнайбільше з вас, дорогі брати і сестри, знаходило дорогу і мало змогу приходити до цих церков і в будні дні, в неділі, свята, щоб не були ті перешкоди, які віддалюють нас від того родинного гнізда, від наших сіл і міст. Не хочемо, щоб наше Закарпаття стало пустою землею без людей. І не хочемо, щоб залишити її просто так. Тому що дома є дома. І я думаю, що кожен, хто приходить на ці свята додому, то відчуває. Чужина є чужина. І на жаль, що там часто наші заробітчани стануть такими рабами, незахищеними. Так багато людей попадає в різні пригоди, де нема захисту соціального. Я бажаю щирого серця, щоб цей захід був у нас вдома. Щоб кожен, хто є хворий, знайшов лікування в наших лікарнях. Щоб про нього було подбано. Щоб дійсно наші лікарі мали гідну зарплату і не виїжджали за кордон. Щоб кожен хворий, старий знайшов захист. Щоб наша держава створила такі умови, де кожен буде почувати себе шануваним і любленим. Бажаю, щоб наші діти народжувалися в нормальних роддомах, без плачення різних взяток. Щоб кожен сказав, нам тут добре бути. Ми знаємо, що на землі немає раю. На землі завжди будуть труднощі, будуть проблеми. Але бажаю, щоб ми самі не творили собі проблеми. Бажаю, щоб ми дійсно старалися про добро один одного. І так хочу побажати нашій країні миру, злагоди, закінчення війни, щоб був нормальний розвиток, тому що ми є центром Європи. Не забуваємо, дорогі мої, що тут, на Закарпатті, є центром Європи. Ту, під Карпатами, там визначений центр Європи, в Рахівському районі, що за Австро-Угорщини. Тобто не видуманий Радянським Союзом. І тому нам треба старатися, щоб дійсно тут і був центром Європи. Культурний, щоб захистити наші гори, щоб не дозволити строїти вітряки 200 метрів високі на прекрасній Боржавській полонині, щоб не дозволити знищити нашу природу. Вона є одна. Нема більше Карпат на Україні. Є лише ці одні. Якщо ми дозволимо знищити їх якимсь інвесторам, це буде дуже погано. І тому, дорогі мої, я бажаю, щоб наша країна турбувалася про наших громадян і про тих, які, може, будуть шукати притулок у нас,
Щоб не було так, що ми утікаємо, але щоб радо інші приїжджали до нас і чули себе тут добре, почували себе тут добре. Най це святкування Христової Пасхи буде для всіх нас радісним. Бажаю вам, дорогі мої, здоров'я, миру, порозуміння і благодаті від Господа. Нехай Христос, який воскрес із мертвих, смертю смерть поправ, смертю смерть подолав, переможе і наші труднощі і дасть нам відвагу жити і боритися ту в нашому краї, розбудовувати його і бути щасливими. Христос воскресе, воістину воскресе.